Загиблий Попов Андрій, Дунаєвецький район, село Морозів, 71-го року народження, був домобілізований і до цього часу проходив службу у 14-й бригаді, буде загиблий при виконанні службових обов'язків. На сьогоднішній день тіло доставляють до Мелітополя, там проживають його батьки і там він буде похоронений. Майданюк Яків Олександрович, 12.04.97 року народження, теж служив у 14-й бригаді, загинув при виконанні службових обов'язків, загинув сьогодні вночі, тіло буде доставлено на Летичівщину і про час і місце похоронів буде повідомлено додатково.